Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Бабасік. І сьогодні ми потрапили до Трипільських зорей. Це такий фестиваль літній, який проводять традиційно в нашому місті Трипільські зорі. Це ми тут зібралися з друзями. Раз, два, три. Іванка розвернулася. Роботай, мама, роботай. Ось тут дітки якраз сидять. Розвий, розвий. Кукурудзяні палички. Танчу. Іванка. Так, дивіться, тут багато ось таких локацій цікавих. Ми ще пройдемося по них. Взагалі не люба. Тут ще будуть виступати різні гурти. Одні вже виступали, тут ще до кінця вечора ще буде кілька виконавців. Фестиваль триває 2 дні. Сьогодні вже 2-й день. Діти вже дорослі, самі їдять палички. Ну така і така. Ну така і така. А крім цієї коляски ще було? Коляска є. Коляска навіть не считається. А, не считається? Ми можемо в зак, ми на сім'ї беремо, щоб на коляску. Ні, можеш тукати. Так, так, ну це не считається, то віддільна. Тобто я її сама себе беру. Тут купили діткам солодку вату. Любчик? Поля, покажи дяді Толі цей свій. Дядя Толя. Зараз зніму. Тусовка весела сьогодні. Локації всякі продають всякі вироби. Тут наш такий фонтанчик. Ще трошки. Так прикольно. Ты как-то так представила прям.
всякі